святий Іване мій, мир всім. Мій матеє святий Іване мій, читання. Спитав,
що злого вчинив їм, вони ж ніщо більше стали кричати, нехай не розп'яти. Пилат, бачачи, що нічого не вдіє, а заколоти далі більшає, взяв ноги і вмив перед народом руки та й каже, я не вимій крови праведника цього, ви побачите. Увесь народ він полів, кров його на нас і на дітей наших. Тоді він відпустив їм Бараху, а Ісуса, не чувавши, видав на розп'яття. Бо який правителя взявши Ісуса у приторію, зібрали на нього всю чоту і роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець стернини, поклали йому на голову і дали хрестину праву руку. Потім, падаючи перед ним на коліна, розували з нього, кажучи, радуйся, царю юдейський. І плювали на нього, брали простину, і били його по голові, насміявшись з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киренеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Олгота, тобто Черем, дали йому пити вина зимішаного жовчу, але він, пожнувавши, не хотів пити. Ті, що розп'яли його, поділились його одежею, кинувши жерет, а потім сіли, щоб його зберегти там. Над головою в нього прибили напис, за що його засуджено, це Ісус цар юдейський. Тоді розп'яли з ним двох розмінників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один із злочинців, що висів, зневажав його, кажучи, хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий, позвавшись, картав його і мовив, чи не боїшся, бо ти, що побудуєш ту саму кару, ми понесемо кару і по нашим життям. Це вже не зробив нічого злого. І сказав Ісусові, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоїй царстві. Ісус сказав до нього, істинно кажу тобі, сьогодні буде зі мною в раю. Ті, що проходили мимо нього, лихословили його і кивали головою, кажучи, ти, що руйнуєш храм, і за три дні будує знову, спаси себе самого, якщо ти, Син Божий, зійди з Христа. Так само і первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, кажучи, інших спасав, себе спасти не може, він цар Ізраїля. Нехай тепер зійде з Христа, і ми віруємо в нього.
Ісус скрикнув сильним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Відкіллю кличе», і негайно один із них підбіг, узяв і, намочивши його цом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші казали: «Лиші, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». Ісус, скрикнувши сильним голосом, піддав духа. Тоді заніса храм роздерлася на двоє, від верху аж донизу, земля затряслася, скелі розпалися, роби відкрилися, багато тіл святих померлих встали. І, вийшовши з робів по його воскресінні, війшли у святе місто і батьком з'явились. А сотник і ті, що стерились від Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякались і мовили: «Це справді був Син Божий». Тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишилися в суботу на Христі, бо був великий тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали молінки і їх зіняли. Вояки прийшли і переламали олінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що він уже помер, олінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому список і зараз же потекла кров і вода, і той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве. І він знає, що говорить правду, що ви теж увірували. Бо сталося те, що збулося писання: «Кість у нього не буде поламана», і знову інше писання каже: «Дивитимуться на того, кого прокололи». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і служили йому. Між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосипа і мати синів Заведея. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат велів видати тіло. Йосип узяв тіло, загорнув його чисте полотно і поклав у свій новий, що його висипав у скелі, і, прикотивши до входу гробу великий камінь, відійшов. Була там Марія Магдалена,
Марія, що сиділи проти гробу. Ще молимося.
це свідчення патриці, Євангелії, Хрещениці, священників сіли, ходимо з собою на вихову три рази і попитаємося. Ворота поламалися, роби відкрилися, мертві повстали. Тоді Адам з подякою радісно кликнув до тебе. Слава приниженню твоєму чоловіку, любче. Він бо утвердив вселену, вона не захитається. Коли ти Христа не описала, безконечний за водою природою, дав себе добровільного містіло зложити. Ти замкнув тайники смерти, спустошив усе адове царство, і цю суботу сподобив твого божественного благословення. Слави та світлости! Тому від твоєму, Господи, належить для їх на довгі віка. Коли небесні сіли ваші, як беззаконники тебе, Христе, не молодмаця облегаєш у лавкіння. Але співрадіючи з нашим спасінням, кликали до тебе. Слава твоєму приниженню, чоловіку любче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Зняв Йосип з Митовліма, і подачу шумерно на воне Бога. Воскресіння.
Ти всіх визволителю, одна рука всіх помажучи, не жалюся. Хай далі порвалися ворота поламалися, роби не цілися, як і поставити. Ти Христа не описав, і безконечний за Божою природою, прав себе добровільно у раві з тілом замкнути. Ти замкнув тайники смерті, спускавши в усе одове царство, і цю суботу сподобив Твого Божественного благословення. Слави та світло поганом і славою.
Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятай Отця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико прости в законі наші, святий посіти істини немочі наші, Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О, Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і
Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог, прийшов для нас людей, і задля нашого спасіння страшні муки і животворний хрест, та добровільне поховання тілом прийняти з воли, молитвами пречистої своєї матері, святий славний всіхвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спаси нас як благі і людину любви. Один з вас мене зрадив.